Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо вас, друзі. Долучайтеся до нашої компанії. А долучатися можна, звісно, за допомогою ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. 2 вересня – день закінчення Другої світової війни. Саме 1945 року рівно о 9 годині і 2 хвилини був підписаний формальний акт про беззастережну капітуляцію останнього активного союзника нацистської Німеччини – Японії. Цьому передувало зроблене раніше офіційне повідомлення японської влади від 14 серпня, в якому вони брали умови капітуляції за формулою Потсдамської конференції без будь-яких поправок і застережень. Йдеться на сайті ділова-мова.com. Які наслідки війни для Запорізької області, як суспільство виходило з післявоєнної кризи, дізнаємося сьогодні з нашої програми. З нами в студії Сергій Білівненко, голова правління Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького. Вітаємо вас. Вітаю. Отож, почнемо з нашого першого запитання. Які причини та передумови Другої світової війни? Друга світова війна, по суті, зараз не розділяється із Першою світовою. Багато істориків стверджують, що, мабуть, років через 200 будуть досліджувати ось цей глобальний великий конфлікт, який почався на початку 20-го сторіччя, в 1914 році. В 18-му сталася така перерва, собі скажемо, і потім продовжувався з 39-го по 45-й рік. Причини були закладені дійсно Першою світовою війною і, по суті, переділом світу. В цей момент становляться з одного боку національні держави, імперії великі розпадаються внаслідок Першої світової війни і постають держави, які не остаточно сформувалися і територіально, не остаточно сформувалися економічно. А плюс умови Версальського мирного договору, який підписала Німеччина, виглядали з одного боку грабіжницькими та кабальними, тому що не були усунуті причини війни, просто в Першій світовій війні одна коаліція перемогла іншу коаліцію, і внаслідок чого почала визискувати із переможених. Брали репарації, забрали певні території, і Німеччина була незадоволена цим становищем. Італія, хоча вона була у стані якби переможців, теж була незадоволена цією ситуацією. І австрійці, і інші народи також велика була проблема всьому цьому. А плюс до цього штовхав весь світ Радянський Союз, який ще знаходився в умовах становлення своєї держави, і до сих пір при владі були старше покоління революціонерів, основним завданням яких було створення загальної комуністичної держави. Тобто в цій новій війні було зацікавлено багато осіб, саме політиків. Ми не говоримо про звичайних людей. Але і серед звичайних громадян багатьох держав були ті люди, які готові були підтримувати якісь військові дії. Чому так сталося? Тому що з одного боку економічна криза початку 30-х років, глобальна депресія, яку ми знаємо, призвела до втрати орієнтирів, до втрати роботи, до певного зубожіння на населення. А плюс в тоталітарних державах вся ідея була спрямована на реванш. Реванш за поразку у Першій світовій війні прагнули як з одного боку Німеччина, так з іншого боку і Радянський Союз, який, по суті, після Першої світової втратив певні території. Та ж сама Польща була, на їхню думку, втрачена, та ж сама Фінляндія, на їхню думку, та ж сама Прибалтика була втрачена. А як це не сумно звучить, судячи з усього, до війни прагнули і представники коаліції переможців. Певною мірою і ті ж самі і англійці, і французи, і американці виробляли багато зброї. Їм потрібно кудись було цю зброю збувати. Їм потрібно було, знову ж таки, розвивати свої території. А щодо глобальності цієї війни, якщо ми візьмемо Тихоокеанський театр війни, то з одного боку Японська імперія, яка набирала силу, вступила в конфлікт із Британською імперією, яка вже розпадалася, і індійське володіння. І з іншого боку силу там набирає Північні Штати Америки, які також прагнуть
опанувати певну територію. А тобто всі були задіяні в цьому глобальному конфлікті, і вина, судячи з усього, лежить на всіх, тому що от це намагання зіштовхнути або лише там на Гітлера, або лише на Сталіна, або там на в радянській історіографії було прийнято також штовхати вину на Англію, Францію, те, що вони завдяки Мюнхенській так званій змові віддали на поталу Гітлеру Чехословаччину, яку було розділено, це все призводило знову ж таки до того, що почали шукати винних. Це ми також будемо говорити про те, чим закінчилася ця війна. Тому що однозначно визнали там агресорів винним, агресором однозначно був Гітлер та його коаліція, які прагнули відповідно до тотального перерозподілу світу і тотального панування. Але з іншого боку, в умовах боротьби між двома системами, соціалістично-комуністичною на чолі з Радянським Союзом і, умовно говорячи, капіталістичною, да, за такими мірками того часу, демократичною, можна і так назвати, і почалося це перекладання вини. Хто ж, окрім Гітлера, винен, тому що одного його зробити було важко. І навіть були в цьому задіяні і більш-менші держави, так, ну, наприклад, коли Радянський Союз напав на Фінляндію для того, щоб захопити і далі розширювати свою територію, відновити російсько-імперські якісь певні територіальні утворення, то після цього відразу ж автоматично Фінляндія стає союзником гітлерівської Німеччини. Їм потрібно було знаходити союзника, і потім уже після 22 червня 41 року приймає участь на боці, знову ж таки, фашистської Німеччини. Їм потрібно було боронити свою незалежність. А також само боронити свою незалежність потрібно було і прибалтійським країнам, які були поділені за пактом Молотова-Ріббентропа, вірніше, просто від Радянському Союзу і все, от, як сфера впливу. В цій же історії були задіяні, відповідно, вже після початку саме Другої світової війни, та ж сама Румунія, яка не змогла свій суверенітет над Північною Бессарабією відстояти, які були просто передані Радянському Союзу. Вони теж прагнули до реваншу для того, щоб захопити і утворити, ну, як була вже потім під час окупації, утворена ціла Трансністрія, аж по Південний Буг. Тобто вина на розв'язування цієї війни і на тому, що вона вибухнула, лежить на багатьох. Ну і в тому числі, в основному, мабуть, таки, все-таки на демократичних силах, які не змогли згуртуватися, які не змогли проти тоталітарних режимів виступити єдиним фронтом, і демократіям приходилося балансувати між тоталітарними режимами. Але основна, все-таки, мабуть, причина саме Другої світової, як етапу ось цього перерозподілу, це становлення от саме тоталітарного нацистського режиму, який прагнув до тотального панування в Європі, по-перше, ну і максимально там вже в всьому світі, якщо потрібно буде з його людиноненависницькими теоріями переваги там білої раси, арійства і просування на схід, це відомий термін Драхнах-Остен, так, тобто захоплення життєвих територій, знову ж таки, ідеологія нацистської Німеччини, яка на перший план виносила саме цю німецьку білу людину. Так? Це знову ж таки захопило європейців, які, перебуваючи ще в полоні імперських традицій Британської імперії, коли вони там колонізували майже весь світ, от, в полоні цього також думали, що якась є перевага білої раси, і таким чином можна і управляти людством, і можна змінювати там глобально народонаселення, хоча, звичайно, геноциди, знищення однією частиною населення іншої, однієї нації іншої, були присутні і до гітлеризму, до 41-го року, там, чи до 39-го. Чи змінилась Україна
після вже війни. Так, війна, по суті, як назвав Роберт Конквест, криваві землі, так, а і Перша світова пройшла повністю, і Друга світова пройшла повністю через всю територію. Немає жодного там сантиметра квадратного України, де б не пройшла Друга світова війна. По суті, по жертвам ми співрозмірні, мабуть, з Польщею, це найбільше такі були постраждалі території саме в цій війні, де ми стали, на жаль, саме об'єктом, так, не суб'єктом, який зміг вибороти свою незалежність, який внаслідок у цих військових дій призвів до створення своєї держави, де було б якесь певне утворення, де б боронили саме якісь свої засади. А на жаль, Україна пройшла як територія, якою спочатку там пройшлися спочатку німці та радянські війська Західну Україну, так, захопили, зруйнувавши польську державу, і тоді вже тисячі українців у складі війська польського вступили цю війну, і у складі Червоної армії також вступили війну, тобто вже зіткнення між українцями відбулися тут тоді вже, в 1939 році, в двох ворожих арміях. Потім в 41-му році наступний етап Другої світової війни, коли ще більша маса українців в цьому прийняла участь, ще більше постраждала, а частина потім пішли у формування, які боролися за українську незалежну державу, і та ж сама українська повстанська армія, інші загони також спрямування. Але більшість, звичайно, українців воювала у складі Червоної армії. І якщо повертатися до нашої Запорізької області, то так, дійсно, Запорізька область майже повністю знаходилася в зоні, по-перше, основних бойових дій, які відбувалися на території України. Ну і, звичайно, маса чоловіків, які були призвані до армії на початку війни. Багато з них потім потрапило в полон, багато хто відступало, хто повернулося. І потім повторна мобілізація в 43-му році також вплинула. Але, мабуть, найстрашніше в всіх цих подіях – це, звичайно, постраждало мирне населення. Ось хотілося про людські втрати почути. Щодо з боку військових, скільки їх загинуло і скільки звичайного населення? Є прекрасна книга «Запорізький рахунок у Великій війні», створена колективом запорізьких істориків на чолі з Федором Григоровичем Турченко. І в цій книзі робилися спроби обрахувати от загальну кількість жертв. Звідкиля ми виходили? Якщо ви згадаєте, от це дуже тяжке питання, так? Тому що навіть якщо ми візьмемо радянську ідеологічну машину, то відразу після Другої світової війни в 45-му році Сталін заявив про 7 мільйонів загиблих. А на 91-й рік цифра офіційно вже звучала в 20 мільйонів загиблих, тобто втричі зросла цифра. Відразу по війні намагалися встановити. В кожному населеному пункті було створено комісію, яка носила назву «Комісія із розслідування злочинів нацистської окупаційної влади та їх пособників». І, відповідно, розглядали по кожному населеному пункті, скільки було там чого спалено, скільки було знищено людей. А в основному це, звичайно, стосувалося єврейського населення, які тотально були знищені. Ось, мабуть, якщо повертатися до людського виміру, то це майже тотальне знищення цілої етнічної групи нашої області, так, яка складала досить велику частку. І тотальне знищення усіх вікових категорій, незалежності від там переконань, да, від спроби там до супротиву і всього іншого, це, мабуть, найстрашніша трагедія. Було декілька таких великих акцій, які провели нацисти і по знищенню, відома тут у нас в Запоріжжі. От Старий Олександрівськ, по суті, він на третину десь складався із єврейського населення, так? А, звичайно, з будівництвом Дніпрогесу то ця частка все зменшувалася і зменшувалася, але з іншого боку досить велика частина була єврейського населення, і ті, хто не встиг евакуватися, це більшість, майже всі були знищені. Це так званий радгосп імені Сталіна, імені Чапаєва, це сучасний у нас
Комунарський район, так, знаходиться. Велика частина була знищена в Шевченківському сучасному районі, там, де парк Клімова, там був старий єврейський цвинтар, там зараз є прекрасний пам'ятник, скорботна мати знаходиться. От, і це саме оці людські втрати, мабуть, найгірше, про що можна говорити. Наприклад, населення міста Запоріжжя, якщо наближалося на початок війни в 39-му році і до 41-го, коли з евакуйованими, наближалося вже до 200 тисяч, то після війни залишилось лише 40 злишком тисяч, тобто, знову ж таки, скільки це, в 5 разів, да, от, зменшилося населення. Ну і потім те, що відбувається далі, величезні людські втрати і величезні втрати в народному господарстві. Ось про економіку хотілося ще поговорити. Так, економіка була майже повністю зруйнована, це м'яко кажучи, тому що з одного боку, по-перше, при відступі радянська влада, турбуючи, звичайно, про самозбереження своє, вивозила величезну кількість від селя припасів з одного боку. Все, що не вивозилося, знищувалося просто. А записані внаслідок усної історичних експедицій спогади, наприклад, дідуся, який був підлітком, про те, що коли радянські війська відступали, ось баржі з зерном, які знаходилися на пристанах по Дніпру, вздовж були залиті газом чи бензином, він вже не знає, на жаль, вже помер цей дідусь, і підпалені. І потім, для того, щоб вони німцям не дісталися, і народ, місцеві мешканці, як тільки німці вступили, от оце міжвладдя, кинулися у це от зерно витягувати від тіля з тих барж, воно прямо біля берега було, не затопили його, воно зверху обгоріло, а знизу було, тобто ним харчувалися. Інший епізод, це, звичайно, вивезення промислових об'єктів, ну і, звичайно, подальша руйнація. Вже загальновідомий факт руйнування Дніпро-ГЕСу як символ індустріалізації, підрив його радянськими підривниками, диверсантами, внаслідок чого загинула велика кількість і військових, і мирних жителів, які знаходилися в плавнях, були евакуйовані, не змогли з того багна вибратися. Є суперечки з приводу цифри, але навіть якщо їх там загинуло там 5 чи 10 чи 500, це все одно трагедія кожної людини, так? І ми розуміємо, що питання не в цифрах, питання в тому, що ці люди стали знову ж таки жертвами цієї страшної війни, і те, чого не повинно було відбутися в їхньому житті і так далі. А щодо подальших речей, по-перше, німці дійсно спочатку обстрілювали всі ці заводи, руйнували, але потім було відновлено їх праця, не всіх, частини було відновлено, частині проводилися і саботажні дії, в тому числі радянськими підпільниками, відома всім група Гончара, яка діяла в Запоріжжі. З іншого боку, цікавий аспект, нацисти намагалися якимось чином хоча б номінально залучитися підтримкою населення, тому що вивезення, наприклад, остарбайтерів, працівників на роботи в Німеччину для забезпечення економічного Третього рейху спочатку проводилися на добровільних засадах. Це було, по суті, вербування. Це не було насильницькі дії. Потім переросло в насильницькі дії. Тобто велика кількість молоді от від 16 там, до 30 років була вивезена до Німеччини. Багато хто не повернувся, багато хто повернувся в інші регіони. Це теж була велика втрата для населення і економічна також втрата. А потім уже при наступі радянських військ велика кількість була знищена німцями промислових об'єктів. Німецькі підривні команди, знову було підірвано Дніпро-ГЕС, знову зруйнована велика кількість заводів. Бомбардування ж радянськими потім військами проводилися в основному точково для того, щоб знищити лише військову силу. Вони ж розуміли, що от ці військові об'єкти і промислові об'єкти потрібно буде відновлювати. Але німецькі підрозділи спеціально підірвали всю промисловість повністю, що можна було. Велика кількість було зруйновано об'єктів житлових. Відомий всім комплекс соцміста, так зване 6-7 селище, які були єдиним ансамблем, на сьогодні ми, якщо подивимося, от це те, що турбує багато
туристів те, що немає єдиного комплексу. Це теж наслідок війни, тому що той єдиний комплекс соцміста був зруйнований і вже потім був реконструйований в іншому стилі. От це вже так званий там сталінський ампір, так відбудовувалося ці всі речі. Це також вплив. А були зруйновані всі залізниці повністю, які всі мости були підірвані. Тобто величезна втрата. І на це все було кинуто на відбудову місцеве населення. Ось про відбудову ми трішки згодом зачепимо цю тему. Хотілося ще раз нагадати всім слухачам і глядачам, що сьогодні ми спілкуємося про наслідки Другої світової війни, і у нас є коментар про міфи. Про міфи Другої світової війни маємо коментар ще одного історика Володимира Ліннікова. Ну, наприклад, перший міф, що Радянський Союз переміг нацистську Німеччину. Це міф, тому що воювали Об'єднані Нації і воювали країни Вісі. І Об'єднані Нації перемогли країни Вісі. Якщо говорити про якісь місцеві міфи, ну, наприклад, Запорізьке підпілля. Так, у нас є величезна кількість книжок, де говориться про те, що була величезна кількість різних груп, про те, що тривала диверсійна робота. Але ж з'ясовується, що всі ці книжки написані на джерелах, яким радянські офіційні органи у 1944 і 45 роках не довіряли. Вони знали, що люди, які написали такі звіти, які стали потім джерелами, вони відверто брешуть. І людей, які писали ці звіти, ну, особливо не нагороджували, і у них не було якоїсь шани за радянської влади, за радянських часів. Але ж радянська влада, не дивлячись на те, що вона їм особисто не довіряла, вона змушена була давати показники партизанської підпільної роботи. І всі ці вигадані факти потім були використані, ну, як ті, які начебто мали місце. І от тут іще одна історична несправедливість була. Люди, які найбільше збрехали, от вони створили, ну, якісь такі міфічні підпільні групи. А люди, які реально працювали і... Я зараз говорю про Маю Самсику, наприклад. Реальна диверсійна робота з розведенням рейок і абсолютно реальними залізничними катастрофами, трощами. От цих людей, ну, якось відсунули на другий план. Тобто, насправді, міфів багато, і подолання цих міфів – це величезна робота, довготривала робота, ну, і головне – системна робота. Ми слухали коментар історика Володимира Ліннікова про міфи Другої світової війни. Тож, у нас залишається півтори хвилинки задля того, щоб все ж таки зрозуміти, як виходили з цієї економічної кризи у післявоєнний період. А уже в 44-му році, після того, як більша частина була звільнена територія Запорізької області, та ще навіть в кінці 43-го року почалися відновлювальні роботи. А почалися вони, звичайно, за допомогою трудового ресурсу місцевого. А з одного боку, була певна кількість населення, яка вважалась неблагодійною. Наприклад, всі болгари, а в нас величезна болгарська діаспора, і ця частина призивалася лише до трудової армії. От про що часто забувається, говорячи про Другу світову війну, про труд армію. Велика кількість мобілізованих знаходилися не на фронті, а в трудовій армії. Це ті, хто працювали, по суті, як солдати. Їм майже нічого не платили, лише пайок. І ці всі хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, вони знаходилися на казарменому положенні, їх могли перекидати куди завгодно. І була ще інша система, вже після закінчення, після 45-го року, із місцевих навколишних сіл нашого регіону всіх направляли на відбудову. Все це проводилося вручну.
Звичайно, спеціалісти, інженери були із центру надіслані, хто повертався, хто ще будував той Дніпро-ГЕС і цей комплекс, але більшість була пророблена саме вручну, і економічно Радянський Союз вийшов на показники, мабуть, 39-го року, десь на початку вже 60-х років, так, і по будівлям, які вдалося відновити в 50-х, все це основна маса 50-х пройшла, але це на 70% мешканці навколишнього регіону Запорізької області, які потім, по суті, і створили ось це нове Запоріжжя, новий Мелітополь, новий Бердянськ, оселилися тут, розбудували і створили те, що ми зараз бачимо. Ось такі наслідки Другої світової війни. Сьогодні ми говорили в рамках проєкту «Радіо День» в програмі «Між нами». І нагадаємо, що сьогодні в студії з нами був голова правління Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького Сергій Білівненко. Дуже вам дякуємо. Дякую. В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Сніжина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».